Овен. Несприятливий день особливо для чоловіків-овнів. Службові справи, відповідальні зустрічі або оформлення важливих документів призведе до помилок або фінансових втрат. Сон виповниться в той же ранок. Тілець. День пробудження та перетворення. Сприятливий день для втілення задумів. У першу половину дня ваша енергія, що б'є через край, вселить радість і оптимізм в оточуючих. Однак у другу половину дня зверніть увагу на ваше здоров'я або здоров'я близьких. Можливе загострення хронічних захворювань, травматизм, нещасні випадки. Дотримання усіх заходів безпеки допоможе позбутися від неприємностей. Близнюки. Несприятливий день для близнюків, що займаються бізнесом. Схильність до самопотакання, нерішучість, помилки або ілюзорні уявлення можуть спричинити за собою фінансові втрати. У справах сердечних передбачається несподівано приємна подія. Не виключено, що вам вдасться успішно вирішити несподівано виникші любовні проблеми. Рак. День несе мир і відновлення рівноваги. Першу половину дня проводьте на природі, другу – вдома у колі сім'ї. Можливі приємні знайомства. Вас будуть помічати всюди, де б ви не з'явились. Це додасть вам упевненість у собі. Лев. Несприятливий день. Кругообіг справ, відповідальних зустрічей закрутить вас з самого ранку. Не виключено, що спроби вирішувати кілька справ одночасно приведуть до помилок або фінансових втрат. Діва. День перетворення космічних енергій, одержання таємних знань і морального очищення. Добре прощати, дарувати і приймати подарунки, виконувати прохання. Виключіть агресію. Не можна переставляти меблі, рвати квіти, рубати дерева, підписувати документи, пускатися в авантюри, швидко їздити. Проведіть день у колі сім'ї або з друзями. Терези. Помилки і потурання власним слабкостям можуть спричинити за собою фінансові втрати. Не варто поки втручатися у звичний хід подій. Можливо, більша частина неприємностей зникне сама собою. Якщо цього не станеться, то покличте на допомогу тверезий розрахунок і залізну логіку. Скорпіон. Пасивний день. Ви впораєтесь з усіма справами з дивовижною легкістю. Ключ до успіху сьогодні – сумлінність і старанність, чого вам не позичати. Не можна відмовляти у виконанні прохань. Невеликий перепочинок в активній діяльності піде на користь вам і вашим близьким. Стрілець. Несприятливий день. Схильність до самопотакання, прагнення звалити на чужі плечі свої помилки або нарікання на долю завадять вам добитися прогресу у справах. Цей день пов'язаний з перетворенням космічних енергій, тому може виявитись важким і в справах сердечних. Не виключено, що вам не вдасться вирішити проблеми. Козиріг. Несприятливий день особливо для чоловіків. Життєвий потенціал на дуже низькому рівні. Самого ранку чекайте непорозумінь і розбіжностей. Не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми або невдачами у сфері професійної діяльності. Водолій. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження, тому можливі загострення хронічних захворювань, небезпечні перенавантаження та невиправданий ризик. Зведіть до мінімуму свої обов'язки. Будьте обережні при переході вулиці. Остерігайтесь травм при роботі з гострими предметами та електричними приладами. Риби. Несприятливий день для укладення шлюбу, переїзду та подорожей. Не все буде ладитись у будинку та на роботі. Можливо, будете зайняті професійними проблемами навіть вечорами. Це послужить причиною невдоволення і відчуження в особистому житті. Краще не дратуватися з цього приводу і тримати себе у руках. Це був астрологічний гороскоп. Але пам'ятайте, що саме ви, а не зірки, архітектори власної долі.